Доброго вечора. Ми з України. Нову марку з такою назвою погасили у Хмельницькому. Один, два, три. Перша, третя. Цього разу спецпогашення нової поштової марки відбувалось не на території головпоштампу, а біля найбільшого стягу в області, після урочистого його підняття. На новій марці зображений трактор з українським прапором, який тягне за собою російський танк. Ескіз та тематику марки обрали українці шляхом голосування у Дії та на сайті Укрпошти. Автором даного ескізу є Анастасія Бондарець. А вона є викладачем, професійним художником. Щодо накладу, це 5 мільйонів екземплярів, 3 – це з літерою М, решта 2 мільйона – це безпосередньо по всьому світу. Зараз ці марки доступні у відділеннях міста Хмельницького і області. Також на поштампі є можливість здійснити спецпогашення сьогодні і завтра безпосередньо відбитком першого дня. У дендропарку встановили намет, у якому з 9:50 усі бажаючі могли придбати нову марку та тематичну продукцію. Хмельничанин Тарас Михайлів стоїть у черзі, щоб поповнити свою колекцію марок. Каже, колекціонує їх з 6 років. Буду купляти два варіанти марки, і міжнародну, і українську, звичайно, листівки і конверт, тому що конверти я також колекціоную. Фактично всі, це і «Руський корабль», і «Мрія», і всі ті марки, які були, і крім того, в мене всі вони є. Для справжнього поціновувача марок, напевно, найвдалішої немає, тому що кожна нова марка чекає якихось нових сподівань. Жителька Харкова Тетяна придбала у Хмельницькому нові марки, конверт, листівку та кружку. У мене є всі марки, я їх збираю для себе і своїх друзів. Ми переселенці, мешкаємо зараз у Хмельницькому. Є альбом у мене у дитини, і ми там складаємо марочки. За словами начальниці відділу поштових послуг Хмельницької філії Укрпошти Наталі Усатюк, на продаж нової марки до 1 серпня є обмеження – не більше 2 конвертів та 2 аркушів листівок у одні руки. Марки коштують 108 гривень по Україні за один аркуш, в аркуші 6 марочок, та і марочки за кордон коштують еквівалент $9 за аркуш, це десь приблизно в гривнях 330 гривень. Також є конверти, листівки. Після спецпогашення усі, хто придбав конверти та марки, поставили на них печатки першого дня. Поки у дендропарку здійснювали спецпогашення марки, біля головпоштампу зібралась черга. Бажаючи придбати «Доброго вечора, ми з України» записувались до списку. А який номер крайній? Крайній 171 тут. Це пам'ять, оце, що зараз відбувається, оця покупка марки, це підтримка нашої держави цими грошима, також йде. Ну і це пам'ятка лишається, буде нашим дітям залишатися. У котрій годині сьогодні прийшли? В 9:20. І які ви за списком? Ідіть сюди. 132. Зараз тільки пройшло людей. До 30, 10 чоловік прийшло, бо багато кого немає. Хмельничанка Ольга – 155-та у списку бажаючих придбати марку. Люди, які перші приходили, то казали десь о 5-й. Були такі фанати. А о 9-й десь прийшла, бо я знала, що їх багато і, напевно, буде нормально. Так, як було з «Мрією», я її за 40 хвилин взяла. Другу марку, то, правда, стояла півдня. Я не філателіст, але у мене є всі марки, починаючи з першої. Наталя Сідова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.